Дніпро, житловий масив Парус. Саме у цьому дворі затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Свідком затримання стала сусідка Любов. Жінка розповідає, спочатку правоохоронці зламали двері у тамборі, а потім... Туди не пускали, а так вивели під руки, посадили в машину і повезли, і все. Жінка додає, родини хлопця знає майже 20 років. Батько – військовий, який вже півтора року на фронті, а мати – викладачка. Мама преподає десь. Так, мама преподає. Мама преподає. Вона спокійна, уравновішена. Він спортсмен, завжди привітливий, завжди поздоровується. Ну, дуже чинна дитина. Дуже чинна. Жалко, що дитині зламають життя. Пані Любов впевнена, хлопець не винен. У цьому згодна інша сусідка, пані Аля. Сім'я отличная, просто отличная сім'я. Ну що, що я можу сказати? Тому що він і в спортивній школі вчився. Це доказано? Поки ще ні. Ну так от, коли докажеться, тоді вже і розмова буде. Ну а що зараз говорити? Ну я знаю, що яка сім'я. Тому що ми вже знаємо, вже 18 літих. Захищають хлопці не тільки сусіди, а й товариші з футбольного клубу. Один з них – Максим. Розповідає, разом на полі були 8 років. Тож, як тільки прочитав новину, що його друга затримують, одразу приїхав до нього. Він був такий скромний, нікуди не ліз зовсім. Тобто, сутички стороною, все стороною, алкоголь, там, все таке стороною. Він займався спортом дуже багато років, як я знаю, і на таке я теж не знаю, що таке могло статися. Наразі відомо, що затриманий 18-річний дніпрянин. Слід провів саме до нього. Раніше правоохоронці перевірили вже 80 схожих людей, опитали 900 свідків та переглянули 9 тисяч фотографій. Також встановили, що у Ірину Фаріон стріляли не бойовою кулею, а спортивною. Зброю досі не знайшли. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, коли хлопець перебував у Львові, то змінив 3 квартири. На пошті забрав маскувальні речі, зокрема панаму та окуляри. А за 2 дні після трагедії поїхав поїздом до Дніпра, де згодом його і затримали. Затриманий в вбивстві Фаріон також підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так, зазначають у МВС. Прошу пояснити насамперед батьку, що я приховував це заради їхньої безпеки, а не тому, що не довіряю. Хлопці повідомили про підозру. Його перевіряють на причетність до неонацистського руху, центр якого у Росії. Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Запобіжний захід підозрюваному обирають у Галицькому райсуді Львова. Данило Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал відкритий.